Рішення про створення нового танкового підрозділу з використанням танків Меркава МК-3 було ухвалено командуванням армії оборони Ізраїлю. Інформацію про це передає ізраїльське видання НьюСРУ з посиланням на телеканал Н-12. В рамках армійських структур Ізраїлю буде створено новий батальйон танкового резерву під назвою «Овхоль-Фенікс». Цей батальйон буде складатися з вільних добровольців. Які раніше служили у розформованих танкових підрозділах протягом останніх років. Для озброєння цього танкового підрозділу будуть використовувати танки меркава МК МК-3», які раніше були законсервовані і виставлені на продаж. На сьогоднішній день танки меркава МК МК-3» є найпоширенішими серед танків, що використовуються в армії оборони Ізраїлю. Вони активно використовуються у бойових діях в секторі гази разом з більш сучасними моделями Меркава МК4. Попередньо відомо було, що в червні цього року ізраїльські засоби масової інформації оприлюднили інформацію про завершення угоди щодо продажу танків Меркава МК 2 та МК 3 двом неназваним країнам. Однією з отримувачів мала стати Республіка Кіпр, яка розглядала можливість придбання ізраїльських танків Меркава. За джерелами, в рамках угоди Кіпр мав відправити в Україну свою власну бронетехніку радянського виробництва, включаючи танки т 80 у Угода передбачала розділення на дві частини одна частина містила старіші танки Меркава МК 2, а інша Меркава МК 3 Важливо зазначити, що танки Меркава МК 2 були виведені в резерв та перебудовані в бронетранспортери в 2016 році. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео Все буде Україна!